Той, хто рятує одне життя, рятує весь світ. Ці слова викарбовані на пам'ятному знакові в Ізраїлі. Вони присвячені тим, хто рятував євреїв від нацистів. Цих людей називають праведниками народів світу. Сьогодні, 14 квітня, Україна вперше відзначає День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. На Дніпропетровщині звання праведника мають 70 мешканців. Одна з них – Наталія Левченко. Спогадами про жінку та її героїчний вчинок із журналістами відкритого поділився її син Сергій. Війна заскочила її зненацька, їй було лише 14 років. Наталія Васильівна вже відійшла у засвіти, та історії про ті страшні часи назавжди закарбувалися у пам'яті її сина Сергія. У 41-му нацисти підійшли до Новомосковська, рідного міста сім'ї Бабенко. Та першими під удар потрапили не українці, а євреї. Їх на лодках поліцаї перевозили на Другобірях, і в цьому кар'єрі їх почали там уничтожати. І остання лодка ехала на ту сторону, последняя. Это был как раз, в которой находился этот Гольверх Леонид, так, и его семья. И вот их, когда от берега отчалили, он выпрыгнул из лодки. То було взимку, тому німці вирішили не стріляти у втікача, а кинути 12-річного єврейського хлопчика замерзати у річці. Це побачила тоді 15-річна Наталія Васильівна і чимдуж кинулася на допомогу. І вона його в лодку привезла в дом. Ну, там, може, каких-то там, може, 20-30 метрів, да? Вона привезла його в дім, його переоділи в суху одежду і спрятали до вечора, значить, спрятали в сараї за дровами, щоб його, ну, вдруг хтось увидів, вдруг хтось що-то донесуть. Ну, всім кінець був би, всім, всіх би розстріляли. Наступного дня хлопчик пішов, а родина все гадала, чи вдалося йому втекти якнайдалі і знов не потрапити до рук німців. Відтоді минуло понад півстоліття. На початку 90-х років минулого століття Ізраїль присудив Наталії Левченко звання праведниця народів світу. Його надавали тим, хто рятував євреїв у Другу світову війну. Як з'ясувалося, той 12-річний хлопчик вижив і так віддячив своїй рятівниці. На основі даних ранніх свідчих показань решил оказать почтение тем, кто в период полного уничтожения в Европе, рискуя своей жизнью, спасали следующих євреїв. Історики говорять, під час Другої світової в Європі загинули десь 6 мільйонів євреїв. З них мільйон – на території України. Торік понад 2,5 тисячі українців отримали від Ізраїлю звання «Праведник народів світу». На Дніпропетровщині його мають 70 мешканців. В кожній історії обов'язково є той, хто здавав німцям. Про те, що хтось от переховує євреїв, хтось рятує євреїв. Тому, на жаль, таке і таке траплялося. Це не свідчить про те, що українці або гірше, або краще за інших. Просто це людська природа. Більшості люди просто хотіли вижити. Пам'ять про всіх праведників світу увічнили в меморіалі Яд Ваше в Єрусалимі. Є там і ім'я Наталії Левченко з Дніпропетровщини. Дар'я Пшениша, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».